Шановні громадяни Автономної Республіки Крим, Автономна Республіка Крим є невід'ємною частиною України, і це записано в Конституції України, це записано в відповідних державних актах України. Якщо ви хочете бути поза Україною, то все це треба проводити в рамках діючого законодавства і українського, і міжнародного законодавства. Якщо є бажання відділитися або провести так звану самостійність, то вам треба звернутися до всього народу України. Хотілося б в этот тяжелый період і в нашій історії, в вашій історії, в вашій житті обратитися к вам, к вашому сознанию, к вашей памяти, к вашему восприятию нашей жизни, нашей совместной жизни. Призываю вас к проявить мудрость, сдержанность и сделать все, чтобы мы этим летом могли спокойно приехать в дорогой наш Крым, спокойно отдохнуть и дать вам заработать в том бизнесе, который мы всегда зарабатывали, на отдыхе. Хотелось бы, чтобы мы и вы продолжали мирно сосуществовать. Для мене Крим давно вже став рідним. Я щоліта буваю в Коктебелі, бував, і для мене це мудрі гостинні люди, це прекрасне море, це музей Волошина, це місце, де наш земляк, уроджений з Житомирщини Корольови, пробував свої літальні апарати, це майже поруч, це завод конячних вир, коняків шикарний. І я не можу собі уявити, що усе це, частинка України, стане тепер для України чужою. Я не вірю в це. Я надіюся на те, що кримчани, жителі Криму, скажуть своє розумне слово, і Україна залишиться неподільною, непорушною, що ніщо і ніхто, як би не хотів, хто з політиканів, не порушить територіальну цілісність нашої України.